Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь програму «В об'єктиві». Говоритимемо про актуальне. Те, що сьогодні хвилює кожного з нас. Події на сході України досі залишаються напруженими. Бійцям, які захищають кордони нашої країни, досі потрібна допомога. Волонтери продовжують надавати необхідні речі – продовольство, амуніцію, техніку. Все, що можливо назбирати в тилу. Небайдужі люди допомагатимуть і надалі стільки, скільки буде потрібно. А репортери надаватимуть глядачам інформацію. Саме зараз ми маємо можливість отримати інформацію з перших вуст в студії «Об'єктиву». Сьогодні волонтери громадської організації «Волонтери Полісся» Володимир Шевченко та Микола Пилипчук. Мої вітання. Давайте поговоримо про актуальну тему, болючу тему, невеселу тему, але дуже потрібну для людей. Скажіть, будь ласка, де ви були останнього разу? Куди ви їздили? Кому ви допомагали? Що ви туди відвозили? Ну, останнього, у нас не говориться, не кажеться останнього. У нас більш кажуть крайній раз, тому що це не останній раз, так як ми їздили, так ми буде і будемо продовжувати їздити. Останній раз ми, крайній раз ми були у 501-му батальйоні морської піхоти, яка базується в селі посілку Широкиному в Донецькій області, за Маріуполем. Ну, то ми зібрали, цей раз їздила в нас одна машина туди, хлопці возили електростанції, теплий одяг хлопцям, більш матраси, одіяла, ну, все, що було по списку, шини до автомобіля їхнього, продукти, які люди нам назбирали, передали туди. Ну, так всього я ж і не можу зразу вспомнити, що в нас була машина. Машина була загружена десь біля 2 тонн, ми завезли туди товару. Пане Миколе, правильно сказали, не дай Боже, останнього разу. Я дуже всі вдячні, мабуть, за вашу допомогу. І я знаю, що ви саме водій, так? Так. Ви відповідаєте за те, щоб до точки доставити і людей, і те, що приготували. З вашого погляду, наскільки це і небезпечно, наскільки це складно, а можливо просто? Ну, небезпечно. Небезпечно ми про це... Не замислюємося. Я не думав ніхто про небезпеку. Треба доїхати, треба доїхати. Те, що да, люди в мене на борту, як то, мені треба їх доставити туди, доставити груз і повернути людей до Житомира, всіх живими і здоровими. Важка дорога, бо обично ми виїжджаємо на ніч, в суботу, по вихідних днях. Субота – ніч туди, там день розгружаємось і неділю – ніч вертаємось назад. Ну, а в понеділок, звичайно, на роботу треба йти. Ну, таких ситуацій наша машина, то практично вона нас не підводила ніколи, все було гаразд. А так, ситуації були всякі. От були ми, в'їхали в 92-гу бригаду, зупинилися в Щасті, хлопцям захотілося сфотографіруватися під знака. То міну кинули сепаратисти, вони там буквально за 500 метрів від нас стояли. Ніхто не постраждав? Ні, ніхто не постраждав, вони так туди, не і на поле далі кинули. Гупнуло, правда, хлопці, хто перший раз їздив, ну, прилякались трохи, це незвичайно, звісно. А так, все нормально, слава Богу. Скажіть, а ваші рідні, як вони ставляться до того, що ви ось волонтерством займаєтесь? Ну, зараз вже трошки... Заспокоїлись. Звикли трохи. Звикли, да, бо вони бачать, що ніякі уговори і ніякі погрози нам не до саме, до нас не діють. Якщо нам треба їхати, ми поїдемо. А зараз вже все звикли, так що ніяких проблем немає. Сварки закінчились вже по цьому поводу. Бо завжди говорять, що чого ви? Ну, чого там, раз поїхали, два поїхали, чого вам ще їхати? Хай, а хто, якщо не ми? Хай хтось другий їде. Ну, друге, я вам скажу, що цей от Володя підтвердить, що це затягує. От 2-3 рази, 2-3 поїздки, все, вже не їздить туди неможливо. Для тих, хто дійсно допомагає людям, що не їдуть за те, бо багато було запитань, і зараз люди задають запитання, що чи ви пооформляли собі за те, що ви їздите, чи ви пооформляли собі статус учасників АТО. Ми ніколи до цього не стремилися
І ми не їздимо не за учасників, за статуси, за учасники, і як той казав, вони за ордена і за медалі. Ми їдемо допомагати людям, які нас чекають там і майбутньому будуть чекати. Так що тут ніяких не може бути про суперечок там і всього. Пане Володимир, ви волонтер Полісся вже скільки, я знаю, що років, так? Місяць 2014 року. Розкажіть про організацію, якою вона розпочинала свою діяльність, яка вона зараз, що змінилося за ці роки? Організацію, по-перше, ми почали працювати, так, колись нас є такий, який нас дійсно зібрав, Філінський Олександр. Угу. От, по-перше, так, як казати, допомогли йому, прочитали номер телефону на маленькому ринку. Купили, допомагали, потім поїхали так з ним, як сказати, як на екскурсію. Подивитися перше. Це ми починали з Чингара, з Крима, з самої границі, де от. І звідти таке возили все. Хоч початку було тяжко. Початку було тяжко в тому, що возили все підряд, тому що всі були, підійдуть, що там всі голі, боси. Ми возили по одної такі по тонні півтори одної води. Дві-три машини йшло. Все возили. Кажуть, від носків, валенків, дутиків, берців, ну все, світри, ну все, що можна було, що давали люди. Дуже багато допомагали люди, дуже багато. Значить, ще в селі так все, ну, організовано, непогано. Люди небайдужі, на кожну поїздку, кажуть, дівчата, і пироги печуть, і піци, і торти, і що хочеш. От таке, ну, поначалу було трохи легше, зараз трохи тяжче. Год працювали. Пройшли ми всю лінію, спочатку почували почати з 10-м територіальним батальйоном нашим Житомирським, це 10-й батальйон територіальної оборони. Потім з 30-ю бригадою почали запрацювати, теж розширились. Потім 92-га бригада, 501-й батальйон морської піхоти, який в Широкіно, вже в Маріуполі. І так, ну, практично від Станиці Луганської до Широкіно по всій лінії розмежування, вскрізь були. Ви допомагаєте всім, хто потребує? Ну, як, ну, всім, ми не можемо всіх охватити, ну, от, тому що це дуже тяжко і багато треба фінансових сили, я допомоги такої організації багато допомагає. Ну, всі, хто може, до определених людей, які ми працюємо, так і працюємо з ними. Але тим, хто до вас звертається, чи багато звертаються? Звертаються багато. Багато звертаються і працюємо не так, що там, от, що ми надумали завезли, працюємо по спискам. Uh-huh. Хлопці дають заявки, з тих заявок, що ми, що можемо достати, достаємо, організації звертаються, дуже багато допомагають. Організації, у нас і Житомиробленерго, і Медібор. Зараз Житомиробленерго, Медібор, і Снахів Лукно, і Мінвати, заводи. Ну, то, це перечислять список, це треба брати, що ставити, і потім всім говорити. І приватні організації, і підприємці, ну, всі багато. І прості люди просто щось приносять, все, що є, так? Що, то, всі коти в магазин, продукти носять, все, і скупляють, і гроші дають, і так. Ну, ми грошей, так як цьому, ми не беремо, нам ми робимо заявку. Так, по щоб, спискам. Да, список. Можете щось купити, купіть, а налічку. Як... І за чого люди нам довіряють, що, да, тому що ми так не працюємо. Показати, куди діли гроші. Якщо щось, це якщо якась організація купляє, чи приватна особа, ми їдемо туди, там от, передаємо, фотографуємо, привозимо туди фотофакти, все. Законно ніяких в цьому, щоб на нас ніхто не подумав, що ми на цьому щось наживаємо. Ми живі гроші стараємось не брати. Хоче допомогти людина чи організація, подається список, що потребують на Донбасі, що по цьому списку можуть закупити, те закупляють. Хто що не може, ми шукаємо вже другі канали, де його можна достати, закупити і доставити. Особисті якісь речі передаєте хлопцям? Так, да, багато адресних посилки на кожну поїздку є адресні посилки. Адресні посилки може бути не тільки туди, де ми їдемо, може бути і по дорозі десь. Да, по дорозі десь, до одного їхати, там таке, так. А звідти, сюди, щось хлопці передають своїм? Нічого. Звідти, привіти сюди ми тільки возимо на ротацію, буває. Угу. Забираємо хлопців на відпуск, відправляють і таке. Також допомагаєте в цьому, так? Mm-hmm. І туди возимо, і назад возимо. Тобто спочатку все розпочиналося просто поїхати подивитися, тепер це ціла громадська організація. Тоді, якщо ви раз хоча б туди поїхали, раз другий, то вже третій раз вас вже тяне. Тяне просто тому, що поначалу це взагалі було. Коли приїжджаєш, вони, як то кажуть, наші хлопці були голі боси. Без нічого. Так, не їсти, не цьому. Це все возило.
Чи завжди вдається виконувати ось ті запроси, які хлопці надають, і як часто, можливо, не вдається? Розкажіть, будь ласка. Всяко буває. Буває, що не виходить, тому що фінансово не витягнуть. Не витягують. Да, отак. А отак. В основному, так. Да. З останнього. На проценти 80-90 да, виконуються всі заявки. Зараз стало трошки тяжче. В тяжчому плані вже трошки люди, як сказати, народом ніщав. Тобто активність людей, можна сказати, що спала, тих, які допомагають? Спала, візьміть, навіть в той фактор, що ціни на енергоносії у людей заплатити скільки раз зима скочили, а зима, а доходи людей не піднялися. Я думаю, що зараз в основному організації. Допомагають організації. Ті, хто має можливість допомогти. Хто має фінанси, хто має то. Ну і зараз ми вже так продукти, так, менше по цьому, вже такі речі, там те, що потрібно. Ну вже менше потрібно речей, ніж на початку, так? Понятно. Тобто вже щось є, вже щось. Вже трохи забезпечено. Вже щось є. Коли почали везли все. Поначалу, так, да, починалося навіть і до зінових чобіт і до бірців. По техніці. Навіть ті самі свічки запалювані, ключі, домкрати. Тобто вони стояли там без нічого. Поначалу наші хлопці навіть пулемет на трактор ремонтували. Таке було. Чим займаєтесь взагалі в житті тоді, коли не займаєтесь волонтерством? Як вам вдається і поєднувати, і знаходити час, і все це робити? Це ще, як сказати, в житті займаюся, в полі працюю шофером, я майстром лісу. А ми тільки на виходні, тому що в такі дні не виходить. Ну, ще в своєму часі. Ми не їздимо, ми там раз, дві, три неділі їдемо. То так вже виходить легше трохи. А так, що... Ну, фактично, раз в місяць, коли буває, да. Два рази в місяць. Зараз трошки рідше. Раніше їздили буквально практично кожні дві неділі. Дві неділі раз ми їздили. Ви бачитесь з хлопцями, так? На вашу думку, розкажіть, будь ласка, як вони там тримаються, чи вони оптимістично налаштовані і взагалі яка ситуація? Ну, навіть по крайній поїздці, можна сказати, то, що хлопці тримаються і будуть вони триматися, це я вам даю 100%. А те, що дух хлопців упав, і упав він не із-за того, що із забезпечення, тим, що відношення до військових. От я вам скажу, що у нас, хоч, як кажуть, армія вже більш-менш нова стає, але все осталося з Радянського Союзу. Вся показуха з Радянського Союзу, все. Хлопці, як в двох словах вам сказати, сказав мені один боєць, він ще вийшов із Криму, отут з Криму вийшов своїм комбатом і зараз воюють на Сході. Він сказав, що ми йшли воювати до Побєди, а зараз ми воюємо до Дембеля. Тобто відношення вийшого керівного составу до тих, хто в окопі, ну я не можу назвати хамським, воно, ну не вважають мені ні за що, не сказати пушистим м'ясом, але я навіть не можу назвати, знайти слово, сказати, яке відношення. І оця показуха. Ми вже півтора года ми на передової, кругом показують, техніка поступає на Донбас. Ну ми її не бачили на передової. Не бачили ні кразів бронемашин цих, ні кугуарів. Десь вона є, десь в Національну гвардію вона поставляється, але в Збройних силах ми їх не бачили, просто на передової їх немає. Вся техніка ще із армійського Радянського Союзу, взяли 131-ї УАЗи. Те, що волонтери, ми доправляємо, теж ж автомобільну техніку доправляли їм. Все старе у їх там. На передової нової техніки немає. Ну хай всі пари не думають, що стара техніка хуже нової. Хлопців налажено, вся техніка відремонтована, вся вона стоїть в бойовому, той казав, в готовності. Так що за що цього там железно хлопці вистоять. Дух правда. Тримати і підбадьорити їх, так? І будете допомагати скільки потрібно буде, як скільки ви вважаєте? Будуть, скільки будемо ми? Скільки вони будуть там, стільки ми будемо. Скільки вам хватить духу? Як вони вас зустрічають?
Це розказати, це так, слабо сказати. Так, як ви зустрічаєте своїх рідних, яких зараз, ви довго не бачили. Зараз вони просто чуть-чуть привикли до нас. От ми знаємо, як привикають. Приїжджаю, де ти дзвониш. А коли ми приїжджали поначалу перші рази, то це, от, знаєте, як коли дитина стоїть і дивиться її в очі. Вона тебе не знає, ти от приїхав, вона навіть найрідніший був. Тому що ти привіз і так, що не виставиш з машини, це таке слово, спасіба, спасіба, спасіба. Як от як попугай, вибачайте, скажу так у цьому. А потім, коли уїжджаєш, то дивишся на тебе, оглядатися, то просто неможливо, тому що да, очі повні сльоз. Стоять такі хлопчики, по, як питаємо, раз було таке, ми саме на Чингарі були, крайній блокпост, коротше, хлопці з батальйон Київська Русь, який вийшли з-під Дебальцево. Ми туди вийшли, назад приїжджаємо, питаємо хлопчик, стоїть такий хлопчик, синок, скільки тобі років? 20, ні, як тебе звати? Діма, скільки тобі років? 21 буде. От такі. Або 19 років, так. Да, 19 років хлопчику, яку синок тебе мама відпустила, знає, да, яку хлопця, ви хоч і бережіть, ми яку кров, кроме кухні, нікуди не відправляє. От і скажіть, молодих хлопців, такі хлопці, що от, і вони стоять, і він каже, колись було, пам'ятається, ще перші рази стояли сапьори на Чингарі, там, і от такий ящик здоровий. В ньому там 9 мін противотанкових, таких два ящики. І сапьор такий, маленький, такий низенький рост. Паша, так, да, Паша такий, знову град Волинська. І от це нам каже, случай чого не підійти, їх треба витягнути на дорогу. Я говорю, Маша, як же ти їх потягнеш? Він каже, так раз за шнурочка і туди. Той Паша кілограм 60 веса і дві ленти протитанкових мін. І вони кажуть, ви що бачили? Ну, дивилися там, каже, їх там стільки стоїть, що каже, що ми от всі, скільки у нас є, там, що ми їх стріляли, до, в нас каже, патронів на кожного по одному не хватить. Такі є. Вони, каже, підуть туди. Це ще було спочатку, це півтора року назад. Ну вони каже, ми ж все рівно з них хтось загине, то вони не знають за що. Ми помремо героями, а за що вони не знають. От були колись слова, ще тоді півтора року назад, ще тільки це починалося. Але дуже шкода, що люди доведені до такого стану. Ну, да, ну було доведено в тому, що на них ніхто не звертав уваги. Хлопцям, я скажу чесно, не буду там в ефірі, не в ефірі. Я кажу, що хлопці на Новий рік ми їм привезли 28 числа хліб, на Різдво їм ще ніхто хліба не привозив. Хоча від того самого Чингари, оцього, там ну, буквально 20 кілометрів там буде по всій лінії. От таке дзвониш, вони кажуть, да, от коли вам штом скільки возили. Зараз вже легше, зараз вже зовсім наче таке, хлопці. Ну, вони просто кажуть, ви можете нам нічого не привозити. Ви просто приїдьте. Да. Ну, коли приїжджаєш, то вже так, чай, вже коли, то ще тоді було чай, ми вам там вже щось приготовили, поїсти, ви з дороги, щось гаряче, готове, все. З рідної домівки хтось побував, так? У нас хвилини ефіру, і навіть час так швидко пролетів, я навіть не помітила цих 20 хвилин. Скажіть, будь ласка, що саме особливо зараз потребують хлопці? Куди звертатися? Що потрібно? Яка допомога саме потрібна? Воно нічого, нема лишнього, так як було раніше, так і зараз. І ті самі продукти, і ті самі, кажу, от хлопцям, які, ну, от вони, що там, каша, щось таке, вони щось хочуть таке домашнього. Все рівно те саме консервація, те саме, ну все, що є домашнє в цьому. І продукт, ну, речі зараз, теплі речі зараз, практично вже ми їх перестали взяти. Тільки так по заказу, десь там що є, вже зараз в цьому. Ну, в основному зараз потрібні такі, ну, як вам сказати, те, що їдуть до техніки, на все треба гроші. Люди, прості люди зараз того не витягнуть просто. Ну, але у кого є можливість, то вони можуть звертатися. У кого є можливість, ніхто нічого нікого не відмовляє. Ми працюємо, у нас є списки, які хлопці оттуда присилають заявки, по тих заявках ми працюємо. І ще більш за всього їм треба підтримка держави. Їм підтримка держави. Щоб їх не кидали. Щоб їх не забували, не кидали. Коли вони там їх пам'ятають, коли вони приїжджають сюди, вже їх забувають. От і все. А це дуже сказується на всьому. Але сподіватимемось, що все ж таки в Україні буде мир, буде підтримка і все буде добре. А вам велика подяка за те, що ви підтримуєте хлопців і за те, що тримаєтесь і ще їх підбадьорюєте. На все добре. Сподіваємось, ще побачимось з вами. А то вам же є що розповісти, так? На все добре. А глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з волонтерами громадської організації «Волонтери Полісся» Володимиром Шевченком та Миколою Пилипчуком. Дякую за вашу діяльність. На все добре. Бережіть себе і своїх близьких.